Доброго дня! Я Копцева Катерина, учениця 8 В класу НВК номер 111. Сьогодні проведу дослід з біології. Визначення органічних речовин у кістці. Для цього досліду нам потрібна уксусна кислота та кістка. Вміщуємо кістку без м'яса у уксусній кислоті та залишаємо на сутки. Вже пройшли сутки, і сьогодні ми подивимося, що стало. Чиняємо і дивимось. Вилила уксус, і ми бачимо, що у голівці кістка трохи згинається. Заливаємо уксусом та залишаємо на 1 день. До зйомки останнього кадру пройшло ще 1,5 дня. Ось наша кістка, і зараз ми спробуємо її зігнути. Так. Згинається навпіл. Наш дослід завершився. За допомогою уксусної кислоти ми позбавилися неорганічних речовин, а залишили лише органічні, про що нам демонструє кістка, яка стала пружньою. Отже, органічні речовини забезпечують пружність.